концертом. А сьогодні ми з вами не прощаємося, а кажемо вам привіт. Сьогодні дивлюсь всім вам услід, люди! Ми сьогодні тут з вами, тільки з вами. І нам прощається. Я кажу, ти не прийди, і дивлюсь там бію слід, як ти даш на мене погляд, не перевантаж. Я кажу, ти не прийди, і Дякую. Це вам був гурт «Дикі серця». Давайте я включу вам. Подобається цей гурт, правильно? Дякую.